Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. У ці хвилини триває зустріч реквієм з родинами загиблих у місті-герої Гостомель. Там зараз перебуває наша кореспондентка Інна Гуріненко. Інно, вітаю. Тож, хто прийшов сьогодні у Гостомелі? З Покровою вітаю, Андрію. Ми справді зараз знаходимося на Алеї Героїв на Гостомельському цвинтарі. Такі тепер у кожному місті чи селі, по всій країні, на кожному кладовищі. Їх помітно здаля. Державні прапори тут майоріють над свіжими могилами, місцем останнього спочинку тих, хто зі зброєю в руках стали проти російської навали від 2014 та від лютого 2022. В день козацтва біля могил захисників пройшов молебень за душі воїнів разом із священником молилися рідні та близькі. Попри те, що від прощання з воїнами вже минув деякий час, втім рідні досі, кажуть, не мають спокою на серці. Ось як пані Інга, матір вже рік постійно приходить до могилу на до сина. Ну, був командир пулеметного відділення. Кажу, був пулеметчиком. Ну, как пулеметчик говорили мне, что первая мишень для снайпера. До сих пор болит. Оно и будет болеть. Приду, поговорю, пообщаюсь. Також серед присутніх вдова Світлана, жінка полеглого захисника Артема, який загинув майже рік тому під Авдіївкою. Задля перемоги над злом і справедливого миру чоловік, маючи дома вагітну жінку, пішов на війну. Ні повістки, нічого не було, просто пішов по дзвінку минулого року влітку. Він був на позиції, виконував бойове завдання, і ворог обстріляв від гранатомета, мінометного вогню, загинув. Пряме влучання і травми несумісні з життям. У нас маленька дитина народилася вже після загибелі чоловіка, він навіть не побачив. Разом із Світланою на кладовище прийшли родичі, так само, як і інші родини. У свято Покрови рідні та близькі молилися за душі полеглих зі зброєю в руках захисників. Неможливо словами передати глибину вдячності і пошани тих, хто ціною власного життя став на захист країни у боротьбі з російськими окупантами, задля того, аби ми в безпеці могли жити у рідній хаті. Вічна слава героям! Андрію. Слава героям! Дякую вам, Інно. Це була наша кореспондентка Інна Гуріненко із зустрічі реквієму в місті Гостомель.